Четверо українських моряків загинули, ще семеро госпіталізовані. Неподалік Туреччини затонуло торгове судно з українцями на борту. Цю інформацію вже підтвердив посол України у Туреччині. За даними дипломата, місцеві рятувальники вчасно відреагували на сигнал СОС, однак допомогти усім не встигли. Наразі моряки перебувають у лікарні, їх забезпечили усім необхідним. В МЗС уже відправили до постраждалих консула. Судно не витримало удару хвилі, але зараз триває дослідження цієї проблеми і, власне, причини, які зумовили цю трагедію, і будуть визначені експертною групою фахівців. Місцева влада надає максимально вичерпну допомогу, вживаються комплексні заходи. В лікарні потерпілі моряки одержують усю повну необхідну медичну допомогу. Їх відвідав в медичному закладі голова провінції. Зараз на місце прибув консул України. Тіла чотирьох громадян України, які загинули, піднято на поверхню. Зараз триває процедура їх опізнання.